Так нині виглядає захисна смуга вздовж автомобільної траси М-21 за 15 кілометрів від Вінниці. Екоінспектор Сергій Маланський каже, колоди, що залишилися, трухляві. Загалом під час перевірки тут виявили 786 незаконно зрізаних тополь та осик на ділянці протяжністю 20 кілометрів. Перед тим, як їх різали, були обстеження, в нас наявні копії документи, дійсно, дерева є аварійні. Однак є лісовий кодекс, є санітарні правила в лісах України, які зазначують, що має бути цей захід, вони призначили захід як вибірково-санітарна рубка в цій смузі відводу. Лісорубний квиток виписано, однак не погоджені заходи, тому рубка, згідно норм чинного законодавства, рубка є незаконною. Додає, вирізали не лише дерева, яким понад 70 років, а й молоді. Замовник робіт щодо вибіркової санітарної рубки дерев на цій ділянці – служба автомобільних доріг області. Перший лісорубний квиток служби автомобільних доріг був виписаний на підрядну організацію, яка була визначена переможцем по Прозоро, по конкурсу. От і ця підрядна організація здійснювала вирубку цих дерев. Проведення рубки незадовільне, що призвело за собою як і незаконну рубку, так і пошкодження інших дерев, які б мали би залишитися на цій ділянці. Будемо пред'являти цю суму шкоди саме службі автомобільних доріг. За словами Маланського, сума завданих державі збитків склала 12 мільйонів гривень. У поліції області цю справу розслідують як службове підроблення документів, каже речниця відомства Анна Олійник. На підставі матеріалів, наданих Службою безпеки України, слідчим управлінням внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 366. Це службове підроблення. Такий злочин карається максимально до 3 років обмеження волі. Наразі проводиться досудове розслідування. У службі автомобільних доріг області ситуацію прокоментують після 20 грудня і лише після інформаційного запиту, сказала речниця Ніка Чернега. Такий Суспільне надіслало. Про відповідь повідомимо. Юлія Вознюк, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниччина.